Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати з вами шматочок піци. Розмір малюнку 15 на 15 клітинок. Отже, розпочинаємо. Беремо чорного кольору фломастер і починаємо рахувати з вами зверху донизу 4 клітинки і зафарбовуємо. Далі опускаємось трішечки вниз і по діагоналі знову ж таки рахуємо донизу 4 клітинки і все зафарбовуємо. Ще раз повторюємо 4 клітинки вниз, зафарбовуємо і тепер 3 клітинки відраховуємо також донизу і зафарбовуємо. Далі будемо з вами продовжувати в праву сторону від нашої нижньої клітинки. Відраховуємо 3 клітинки вправо і зафарбовуємо. Стараємось не виходити за лінії. Тепер трішечки припіднімаємось і рахуємо 2 клітинки вправо. Також зафарбовуємо. Тепер рахуємо з вами по діагоналі вгору 4 клітинки по одній і всі зафарбовуємо. Далі піднімаємось з вами знову ж таки вгору, рахуємо 2 клітинки і зафарбовуємо. Знову піднімаємось догори і рахуємо з вами 4 клітинки і зафарбовуємо. Далі відраховуємо в ліву сторону 2 клітинки, зафарбовуємо. Опускаємось донизу. Знову ж таки 2 клітинки, зафарбували і ще раз опускаємось донизу 2 клітинки, теж зафарбовуємо. Далі ми рахуємо з вами по діагоналі вниз 3 клітинки по одній і все гарно зафарбовуємо. Далі опускаємось трішечки вниз і знову рахуємо 2 клітинки. Зафарбовуємо. І ще раз. Повторюємо 2 клітинки вліво і зафарбовуємо. Тепер пропускаємо одну стрічку і на наступній починаємо рахувати з вами 2 клітинки вправо. Зафарбували. Далі піднімаємось вгору, знову 2 клітинки, зафарбували. І тепер будемо з вами рахувати в ліву сторону, знову ж таки 2 клітинки. Рахуємо з вами догори 2 клітинки. Тепер вліво. Теж 2 клітинки відрахували, все гарно зафарбовуємо. Тепер опускаємось донизу 2 клітинки. І зліва направо знову 2 клітинки. Зафарбовуємо. Тепер піднімаємось вгору і від нашої верхньої крайньої клітинки рахуємо з вами 3 клітинки вправо. Зафарбували. Опускаємось вниз, рахуємо 2 клітинки, тепер в праву сторону 2 клітинки рахуємо, все гарно зафарбовуємо, піднімаємось догори, 1 клітинка по діагоналі, і тепер починаємо з вами рахувати зліва направо 4 клітинки,
все гарно зафарбовуємо, стараємось не виходити за лінії. Тепер опускаємось трішечки вниз і знову рахуємо з вами 4 клітинки. Все гарно зафарбовуємо. І ось у нас вийшов контур нашої піци. Тепер нам потрібно буде з вами взяти іншого кольору фломастери. Або ж якщо у вас є олівці, чи можливо ви полюбляєте фарбами працювати, і все гарненько розфарбувати. Беремо червоного кольору фломастер і зафарбовуємо шматочки, чи то ковбаски, чи то помідорка, не знаю, кому що спадає на думку на нашому шматочку піци. Далі беремо жовтенький колір і зафарбовуємо серединку нашої піци. Будемо вважати, що це сир, що наш шматочок покритий сиром і зверху або помідорками, або ковбаскою, хто ще більше полюбляє. Все гарно зафарбовуємо, стараємось не виходити за контур. До речі, в коментарях можете написати мені, чи полюбляєте ви піцу, якщо так, то яку саме. Які інгредієнти вам більше подобаються, які начинки у піці. Або ж, можливо, у нас знайдуться люди, які взагалі не полюбляють їсти піцу. Так, ще трішечки зафарбовуємо. І далі нам знадобиться коричневого кольору фломастер. Будемо зафарбовувати бортик нашої піци. Скоринка така ніби. Взяли коричневий колір і гарненько все зафарбовуємо. Стараємось не виходити за лінії, тоді наш малюнок буде більш гарним та охайним. Я впевнена, що ви всі молодці і у вас вийшов чудовий, гарний малюнок. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео, а щоб не пропустити наступні, не забувайте підписуватись та ставити лайки.